Друзі, усім доброго ранку. Іду вправлятись на господарство. Вон біжить мій Рудик. Зустрічав мене. Рудик! Прохолодно також. Подивіться, який місяць. Знаю, видно вам? Видно. От. Зараз, Рудику. Отак майже завжди він мене зустрічає. Всі хочуть снідати. Да, Рудик? Кажи глядачам доброго ранку. Кажи. Доброго ранку. Зараз будемо снідати. Зараз. От. Так, я йому зараз дам тут. У нього взагалі є в гаражі там своє місце, миска, водою, з їжею. Але коли даю рибу, даю на дворі, тому що він її розтягне. Потім ця риба пахне. Отак от. От сьогодні у Рудика салака. Да, Рудику? Смачного. Так, йдемо далі. Півні вже співають. О. Так. Так, що тут у нас? Доброго ранку всім. Доброго. Качки. Півні щось ждуть. Доброго ранку, півні. Ану. Ну, старий півень співає. Ану, ви хтось, давай. Отак, усім доброго ранку. Так, але спочатку ми повинні нагодувати принцесу нашу. Лялю! Розпівалася. Ось вона моя собацюлька. Добрий ранок. Що таке? Не виспалась? Що? Ти чого, дуришка? Ти чого? О, та да. Вона буває також без настрою зранку. Що трапилось, розкажи. Що таке? Зараз, друзі, я її погодую. От так. Буває, встанеш зранку, не хочеться нікуди йти. То болить щось, то ще щось, а потім згадаєш, що вони тебе чекають. Ну, да. Вони від нас залежні. І от, дивіться як. Що, Лялюн? Чи це на повний місяць ти? Зараз. Зараз все, да. Так, друзі, зараз випустимо качок. Виходьте. Виходьте. Ну, іноді така дурнувата птиця. Ідіть. Бачите, ніколи мене не бачили. Якщо чесно, вже вони трішки піднадоїли. Вже жду, коли можна буде їх прибрати. Тому що, до речі, вчора пас, я так ніколи не рахував. Нагадаю, в мене 15 мулардів, з них всього 5 селезнів і 10 качечок. От, позаминулий рік у мене були муларди, там навіть не видно було, хто качечка, хто селезень, вони не парувалися. От якось такі всі рівненькі були, а в цьому році от такі мені попалися. От, всього 5 селезнів. От. Ось як бачите, ось, вибачте, оце качечки, качечка, селезень, качечка. Ну, вже є, що є. От, поки я буду вправлятися, вони от зараз будуть тут літати, бігати. Якось так. І так щоранку. Поки я вправляюся, Ляля пішла по своїх справах. Я не переживаю, вона ніде не дінеться. Шкоди ніякої немає. Да, Лялю, гуляй. Вона, якщо чесно, не дуже й хоче. Зараз зробить свої справи і буде біля мене крутитись. Так, друзі, я вже з'єднав, як бачите, молодих курочок зі старими. Отак от вони ночують. От я поки що додав таке переносне сідало в мене є. Не одне таке, до речі. От, поки що ставлю. Не знаю, чи поміщається, чи ні. Якщо я його приберу, так півень починає ганяти курей. Це я лише тільки увімкнув світло. Ще є конфлікти. Старі кури ображають їх, але
виходу немає. От повинні вже вони бути разом. Ось якось так. Так, йдемо далі. Так, друзі, півні. Так. Ну. Ух ти ж! Ух ти ж, як схватив боляче. Подивіться, як схватив. Так. Значить, сьогодні півня. Гарбуз. Обожнюють. Так. Та ну зараз я, мабуть, зроблю так. Гічка буряків. Також дуже люблять. От. І зараз я зайду, щоб не вискочили. І сьогодні основне блюдо – пшениця. Звичайно, просто ціла пшениця. До речі, на рахунок от того курей взагалі. Здавалося б, курка і курка, так? А ні. Наприклад, півні категорично відмовляються їсти цілу кукурудзу. Ось дивіться, пшеницю їдять без питань. А кукурудзу категорично не хочуть. Хоча, хто тримає птицю, знає, що кури кукурудзу люблять найбільше. А от малі, ну малі, молоді, Ломан Браун дуже люблять кукурудзу. Хоча я курям зараз не даю, але інколи я даю качкам цілу, і вони, коли вже пасуться там увечері, розкидують її, і вони підбирають. Ті дуже полюбляють. Ну, старі кури зрозуміло, що кукурудзу дуже люблять. От, казалося б, да, кури і кури, що в тих головах, а от ні. Ну, а я й не буду їх перевчати, не хочуть кукурудзу, хай не їдять. Їм, як кажуть, недовго лишилося, пшениця є, от, якось так. Зараз ще поставлю водичку і з півнями все. Так, друзі, далі. У курейний сучок на сніданок волога мішанка. Значить, тут дерть, основа, дерть, пшениця і ячмінь. Далі трішки кукурудзяної дерті, трішки макухи соняшника. Так, посипав зверху рибним борошном і десь пів столової ложки кормової крейди. Отак от перемішав. Таку мішанку я даю не щодня, я вже розповідав. От. Одне, що хочу ще повторити, коли робите мішанки, отакі от, наприклад, без картоплі там, чи гарбуза, буряка, от завжди змочуйте водою. Тут у мене макуха соняшникова, я її замочив попередньо водою. От, якщо без макухи, то все рівно трішки води або сироватки, от, щоб оця мука не летіла. Вона тоді попадає йому в ніздрі, вони чхають. А отак ось, дивіться, отака вона повинна бути розсипчата. До речі, вони і краще так їдять, ніж коли вона зовсім суха. Так, далі. Водичка. Зараз уже осінь, перепади температури, зараз підуть дощі і тому подібне. Тому для профілактики різних захворювань я буду їм воду десь тиждень випоювати йодинол. Я вже розповідав не один раз, не буду зараз це робити. От. Тому йодинол всім рекомендую, я на око. Немає ніяких у нього застережень, можна їсти яйця, м'ясо, без питань, проблем. Раджу усім у вашій ветаптечці, ось такий препарат повинен бути. От, на мою суб'єктивну думку. Бачите, такого він синього кольору, його ще називають синій йод. От, але потім вода стане, бачите, світлою. От. Так, пішли. Значить, звичайно, кабачок, листя капусти. До речі, от, на рахунок знову смаків у курей. Півні капусту їдять гірше, ніж гичку з буряків. От я не знаю чому. Я предлагав їм, ну скажімо так, усім одинаково даю в один день одне й те саме. Але от півні полюбляють більше гичку. Ну полюбляють більше, то й хай полюбляють. Цього добра в нас досить. Всипаю так ось у годівницю. Це основна годівниця, але так як ще є конфлікти, я і в ту годівницю, де були відокремлені Ломан Браун, я також сиплю. От, щоб вони тут також могли поїсти. Тут також і кабачок, і капуста. От.
Так, друзі, зараз вони вже он чекають. Так, зараз я поставлю водичку і випущу курей. Ось так от годую сьогодні своїх качок зранку. Почистив вони, ось такої трави накосив. Пшениця. До речі, тут не тільки пшениця, тут ось позалишалась макуха, мішанка із курячих корит посипав. Там вон кукурудза на дні. Ці поїдять. Листя капусти дуже люблять. І гарбузи вон почали трішки псуватися. Я їм кидаю. Так вони погризуть із задоволенням. Далі, друзі, хто там хвилюється, ось вода в них. Ось 10-літрова каністра. Ось також тут вода набирається, дощова, я їм наливаю. Так що не хвилюйтесь. Ось так. Так, подивимося, хто що, да? А ні, зерно зразу. А хтось капусту. Обожнюють капусту. До речі, качкам я не боюся, даю капусти в необмеженій кількості. Тут уже сусіди почали прибирати городи, віддають мені залишки. Та й своя є, тому... Звичайно, курям, курчатам в необмеженій кількості давати я б не радив. А от качкам, бачите, як їдять. Звикли до зерна буквально за декілька разів. Тому що зараз ще дуже тепло, картопля закисає, я варю не часто. Вон водичка. Ну все, смачного. Ось такий от, друзі, типовий, нетиповий ранок. Всі ранки схожі і в той же час всі дуже різні. Всі нагодовані, всі вигуляні. От, бачите, як курочки п'ють водичку з йодинолом. Бажаю всім гарного дня, головне спокійного. Дякую всім за перегляд і... До нових зустрічей, да? Вредна курка. Ніколи їй, вона снідає.